Розстріл людини, на думку окупантів, ліквідація бойовика. ФСБівці виклали відео облави в оселі Сейдамета Гафарова, який прихистив громадянина Узбекистану Набі Рахімова. Чоловіка застрелили через буцімто спротив окупантам. На місці традиційно знайшли зброю та саморобну вибухівку. Втім, у версії окупантів не вірить адвокат Еміль Курбедінов, бо ж знає, як вони вміють підкидати необхідне слідству. Предоставьте нам неопровержимые доказательства того, что вы иного способа, кроме как убить этого человека, ничего не могли предпринять. Может быть, он стрелял в вас, кто-то из вас ранен, может быть. Может, он у вас гранаты кидал, там есть воронки от гранат рядом с домом, отстреливался он. И потом вы просто вынуждены были его ликвидировать. Пожалуйста, представьте нам неопровержимые доказательства. До окупаційного слідчого комітету забрали власника оселі Сейдамета Гафарова. Під час допиту слідчий тиснув на нього, а адвокату Лілі Гемеджі погрожував скаргою до адвокатської палати, щоб анулювати ліцензію. Сейдамет Гафаров має хворе серце, а коли йому стало зле і в чоловіка почервоніли очі, окупаційний слідчий запитав, чи не вживав бранець наркотиків. Это, конечно, был абсолютно нелогичный, даже, наверное, смешной вопрос в отношении человека, который постится и не только не употребляет наркотики, но и спиртное, и в целом на протяжении месяца не ест и не пьет в течение дневного времени суток. Тем не менее, мы все это выслушивали. Дружину застреленого Набі Рахімова Сохібу Бурханову в супроводженні кількох поліцейських автівок відвезли до окупаційного совєтського райсуду. Що саме закидають жінці, не пояснили. Зараз триває засідання. Підтримати жінку до стін суду приїхали друзі та знайомі родини. Как может человек простой, который ради семьи, чтобы обеспечить свою семью самым необходимым, трудился, готовил еду для постящихся, да, в мечетях, там ифтары проводили, стройкой занимался, да, вот 4 детей у этого человека, мы его знали, очень хороший человек. Такого человека, и назвали они еще этого человека террористом. Это хорошие люди, и они ни в коем случае не могут быть никакими преступниками, они не могут быть никакими террористами. Это все надумано, это все заказано. Це чиї-то погони, це чиї-то зв'язочки. Сотні кримських татар зібралися біля оселі, де живуть дружина та діти Набі Рахімова в завітному совєтського району, щоб висловити співчуття втрати батька. На підтримку родини зібрали кошти та провели дуа. Это каждый из нас будет обеспокоен этим, что и завтра может и его коснуться это дело. И мы не должны быть в стороне. Не должны, каждый из нас не должен дома сегодня сидеть спокойно, глядя на то, что сегодня произошло с нашим братом-мусульманином. Allah'ım ya Rabbim Allah'ım, dualarımızı, niyetlerimizi yukarı derecede sen kabul eyle ya Rabbim. Родина Рахімових з 2015 року мешкає в Криму, а з 1999-го переїхали з Узбекистану до Москви. В 2013-му російські силовики затримали Набі Рахімова і збиралися його екстрадіювати до Узбекистану. Буцімто там проти нього є заочний вирок за участь в Хізбут Тахрір, буцімто тероризм і спробу захоплення влади. Але в 2014 році Європейський суд з прав людини розглянув скаргу Рахімова і заборонив екстрадицію, вважаючи його політичним біженцем. Крім того, російську владу зобов'язали виплатити Рахімову 17 тисяч євро компенсації. Владислав Стужук, Заман, АТР.